було зібрано понад 15 тисяч гривнів, було роздано і скоштовано понад 30 кілограмів куті. Ми дуже вдячні всім волонтерам, громадським діячам, які відгукнулися, і бійців, які також нам допомагали свої роботи, допомагали власне декорувати фоє. І ми дуже задоволені співпраці з пані Тетяною, сподіваємося і на майбутні проекти. Враження, вони щодня будуть ще якось відчуватись і осмислюватись. Сьогодні ми ще в такому, як ти кажеш, ще починаємо тільки зупинятися, усвідомлювати, аналізувати і ще в тих рутинних організаційних проблемах насправді. Але я закликаю всіх відчути насправді те щастя, коли ти допомагаєш людям. Будемо запрошувати, будемо зголошуватись, будемо наперед проявляти якусь ініціативу. Вже є плани концертних заходів. Сподіваємося розвивати нашу діяльність в різних напрямках. Зокрема, зараз хочемо започатковувати нову акцію зі шведськими своїми друзями, передплачувати дитячі журнали для діток з сімей критичної групи. Це сім'ї загиблих бійців, зниклих безвісти наших побратимів і хлопців, які зараз перебувають у полоні. Також чекаємо гуманітарну допомогу у вигляді дитячого взуття з Данії, гуманітарну допомогу з Нідерландів. Будемо організовувати турнір шахів за сприянням нашого партнера «Біла Тура». І так само закликаємо всіх наших українських, волинських бізнесменів-підприємців, які мають і хочуть долучатися, підтримати бійців.